У Житомирі попрощалися з Данилом Золотухіним. Воїн загинув 27 березня 2022 року. Він певний час вважався зниклим безвісти. Його тіло, як неопізнане, було поховано у місті Дніпро. І лише сьогодні він буде похований на Смілянському міському військовому кладовищі із всіма військовими почестями. Триває набір до гвардії наступу. Всі ці бригади будуть виконувати завдання безпосередньо в зоні бойових дій, там, де буде потрібно, і звільняти нашу державу від ворога. Учениця Житомирського ліцею номер 1 винайшла зарядний пристрій для мобільного телефона. Взяла металевий кухоль, зробила в ньому невеличкий отвір та помістила туди елемент пальціє. Через цей отвір я вивела кінці елемента пальціє та поставила всередину, помістила ще менше за розмірами металеву банку. У Житомирському Свято-Михайлівському 13 лютого попрощалися із військовослужбовцем Данилом Золотухіним. Чоловік загинув 27 березня 2022 року. Встановити його ім'я спочатку не вдалося, і чоловіка поховали у Дніпрі як безіменного військовослужбовця. Він певний час вважався зниклим безвісти. Його тіло, як неопізнане, було поховано у місті Дніпро. І лише сьогодні він буде похований на Смілянському міському військовому кладовищі із всіма військовими почестями. Більше 10 місяців рідні та близькі Данила Золотухіна сподівалися, що чоловік живий і перебуває у полоні. Так, 27 березня перестав виходити на зв'язок і шукали, дуже довго шукали, 10 місяців. Данило Золотухін за контрактом служив в одному із підрозділів десантно-штурмових військ, навчався у Одеській військовій академії, по закінченні якої отримав звання лейтенанта. З перших днів повномасштабної війни Данило став на захист України. Він був командиром взводу, виводив хлопців і сам не вийшов. Це було під Ізюмом, Ізюмський район. Хлопці. Він врятував багато життів, бо ми відійшли, а він ні. Він був дуже сміливим і мужнім. І ніколи не кидав своїх побратимів. Він завжди за них переживав. Спасаючи їх, він не зберіг своє життя. Данило Золотухін був багаторазовим чемпіоном міських та обласних змагань із тхеквондо, фіналістом чемпіонатів та кубків України, здобув чорний пояс. Данило захищав честь України у складі національної збірної. Також був інструктором із стрибків з парашутом. І тренер, і ті, хто займався з Данилом у групі спортсменів, вони завжди поважали Данила, знали як веселого, кмітливого і такого настирливого спортсмена, бійця. Закресно пам'ятного заборуженого представленого воїна Данила, за спокій блажено пам'ять його спокомолено. Данилу Золотухіну виповнилося 23 роки. У нього залишилися батьки та сестра. Станом на 13 лютого більше 100 людей з Житомирщини зареєструвалися до вступу у «Сталевий кордон». Це одна з 8 штурмових бригад гвардії наступу, які формуються в Україні задля захисту та визволення територій від російських військ. Що з себе представляє штурмова бригада Державної прикордонної служби України, яка називається «Сталевий кордон»? Це 15-й мобільний прикордонний загін, який буде брати участь у штурмових діях. Туди набираються вмотивовані люди, які бажають боронити нашу країну. Це виключно добровольці. Окрім набору добровольців до штурмової бригади «Сталевий кордон», триває набір до об'єднаної штурмової бригади «Людь» від Національної поліції України та бригад Нацгвардії. Національна гвардія створила 6 нових бригад. Кожна з них буде відповідати за свій напрям, службовий напрям. Єдине, що їх буде відрізняти, це місце розташування цих бригад. Але всі ці бригади будуть виконувати завдання безпосередньо в зоні бойових дій, там, де буде потрібно, і звільняти нашу державу від ворога. Стати до лав штурмових бригад можуть як чоловіки, так і жінки. Але жінки здебільшого ми потребуємо, це жінки, які мають вузьку спеціальність, вузьконаправлену спеціальність. Це кухарі, це фельдшери, медичні працівники, це бухгалтера. Основні умови до вступу такі. Це громадяни з 18 до 60 років. Як з досвідом військової служби, так і без досвіду військової служби. Це відмінний стан здоров'я
І це відсутність проблем із законом. Вимоги до кандидатів – це громадянин України віком до 18 років, вільне володіння українською мовою і високий рівень фізичної підготовки. Громадянин України, який виявив бажання продовжувати службу в люті, він має зареєструватися, заявку подати і пройти умови конкурсу. Професійно-психологічний відбір, щоб ми могли дізнатися, чи готова вона проходити службу в даному підрозділі, чи ні. І це проходження військово-лікарської комісії, щоб ми знали, наскільки людина здорова, наскільки вона придатна до проходження служби. Якщо вона проходить всі етапи перевірки, після цього вона, звісно, проходить навчання. Подати заявку на вступ добровольці можуть як онлайн на офіційному сайті гвардії наступу, або ж у місцевих ЦНАПах. Набір до штурмових бригад гвардії наступу триватиме до кінця березня 2023 року. Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, новини, Житомир. Для мене це стало сенсом взагалі життя. Коли я це роблю, таке відчуття, що я створюю щось нове, що йде в маси. Бачу, як люди радіють, вони: «Нічого собі, ти таке можеш, мені то як подобається, це на все життя зі мною». Мені радиться, що людям залишається про мене пам'ять на все життя. Мистецтвом тату 20-річна Ліна Костенко почала займатися 4 роки тому у рідному Краматорську. Ліну підтримав її наречений – Григорій. Після професійних уроків, які дівчина отримала від майстра тату, Григорій купив Ліні обладнання. Спочатку дівчина працювала дома, а потім… Я відкрила свою студію, але її розбили в Краматорську. На жаль, але… Коли наприкінці грудня дівчина переселилася до Житомира, вона продовжила займатися татуюванням. Спочатку я починала взагалі робити просто тому, що я хотіла. Я казала, те безкоштовно все, взагалі все безкоштовно буде. Бо мені подобалось це робити, я на собі експериментувала, в мене декілька є своїх. Це дракон, він для мене означає сила і мужність, бо я багато що пройшла в житті, і він для мене став символом моєї сили. У мене ще є символ незламності. Я його зробила в потязі після того, як дізналася, що наступний потяг, в якому ми могли з маленькою сестрою їхати, влучила ракета. Ні, мене не зламати. До Житомира Ліна потрапила випадково. Вони з чоловіком, який отримав відпустку на фронті, вирішили відсвяткувати Новий рік у друзів в Житомирі. Дівчині сподобалося місто, і вона залишилася. Сьогодні Ліна має своїх клієнтів. Іноді люди не знають, що хочуть. Я хочу щось з квітів, якусь композицію. Ти сидиш, думаєш, щоб йому таке придумати? Наприклад, він вибрав собі отут руку і хоче повністю, щоб отак квіти йшла, але не просто, що там одна квіточка або просто букет, ну все банально, а щось таке цікавеньке, може з якимись метеликами або стрічкою якоюсь, або може там бульбашки, дим, що завгодно. І ти сидиш і думаєш, як би це все поєднати, щоб людині сподобалося, було щось таке незвичайно цікаве. Тому це максимально творче. Дівчина говорить, що сьогодні найбільше клієнти замовляють патріотичні тату та обереги. У військових здебільшого то руни, там, яка відповідає за розум та силу. Є, що відповідає за ловкість. Я кажу, це для вас якщо як просто татуювання, чи сенс є? Є сенс, не просто так. Музикант Владислав Касьянов робить татуювання понад 10 років. Мені подобається творчість. Я роблю творчість, создаю її і, відповідно, роблю також на тілі. І я також працював в цій індустрії, я бачу в ній перспективу. От. І оцінюю її на 5, але треба вище. І буду допомагати цій людині, щоб вона стала тим, ким хоче бути. Ліна Костенко планує в Житомирі відкрити студію тату і працювати у стилі реалізму. Серед її майбутніх робіт буде і образ поетеси Ліни Костенко. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, новини, Житомир. Чашку для зарядки мобільного телефону у домашніх умовах виготовила 9-класниця Житомирського ліцею номер 1 Анастасія Лукашенко. Взяла металевий кухоль, зробила в ньому невеличкий отвір та помістила туди елемент пельціє. Через цей отвір я вивела кінці елемента пельціє
та поставила всереду, помістила ще менше за розмірами металеву банку. Запінила простір, який утворився. Ну, після застигання всього цього ви можете побачити вже готовий кухоль. Анастасія Лукашенко відвідує гурток «Основи науково-дослідницької діяльності міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді». Школярка розповіла, що використала елемент пельтьє, бо завдяки його одночасному охолодженню та нагріванню утворюється електричний струм. Для того, щоб він працював, необхідно взяти гарячу воду, залити сюди саме кухоль та поставити наш кухоль на охолоджену поверхню. Я брала лід при температурі мінус 15 градусів Цельсія. Та далі вже приєднуємо ось цю плату і ми можемо заряджати мобільний телефон. Завдяки цій різниці температур між частинами елемента пельтьє. Адже верхня частина елемент пельтьє гаряча, а нижня – холодна. За словами Анастасії, її винахід може стати у пригоді як цивільним, так і військовим. Тож нині дівчина працює над його удосконаленням. Ми думаємо, як зробити так, щоб при заряджанні мобільного телефону нам не використовувати саме лід, а тільки гарячу воду. Ми хочемо знайти більш потужніший та кращий елемент пельтьє і думаємо, що буде так само кращий результат і так буде зручніше використовувати. Коли Настя прийшла з даною ідеєю мені сподобалося. Одне єдине, що ми думали, які компоненти для цього вибрати, адже в такий складний час досить складно зараз підібрати матеріали. Якщо казати про кухоль, що заряджається, аналоги є, тільки вони працюють трошки по-іншому і вони вартісні набагато. Наша мета була з підручних засобів зробити ось виріб, який буде дійсно працювати. Анатолій Шубін каже, що це не перший винахід із генерування електричної енергії його вихованки. Зі своїми роботами вона не раз брала участь у різних науково-технічних конкурсах. 13 лютого Анастасія Лукашенко презентувала винахід із кухлем на обласному етапі всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир. Кожем'якін – рятувальник. У професії 3 роки, на один з яких припало повномасштабне російське вторгнення. Юрій виїжджав на ліквідацію пожеж, спричинених обстрілами міста Житомира. Перший весь після обстрілу був дуже масштабний, там було кілька будинків горіло, зруйновано. Там було вказано в якомусь районі з будинків, повинна бути людина. Ми виконували роботу по розбиранню конструкцій. Метри від мене я перед собою вже бачив тіло людини. Це був перший раз за моє життя. Тобто такі моменти, яких не було до війни. Повну версію інтерв'ю з рятувальником Юрієм Кожем'якіним дивіться 14 лютого на ютуб-каналі «Суспільне Житомир». 14 лютого у Житомирі вночі 0+1, в день до 5 градусів тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві продовж ночі до 0 градусів, в день до +4, хмарно з проясненням, без опадів. У Коростені вночі 0+1, в день до +5, хмарно з проясненням, без опадів. У Малині вночі до 0 градусів, день до 4 тепла. Хмарно з проясненням, опадів синоптики не прогнозують. У Звягілі вночі 0+1, день до 5 градусів тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Овручі впродовж ночі 0-1, в день +4, хмарно з проясненням, вранці сніжитиме. Як і чим живе Україна в умовах війни? Про все найважливіше – життя країни та світу. Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації. У дворі залишилася ось така вирва. Про перемогу заради життя. І про життя заради перемоги. Це «Суспільне. Спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.